Основне призначення програмно-методичного комплексу ТЕРМ – комп'ютерна підтримка практичних занять і лабораторних робіт з математики, тобто активної математичної діяльності користувача. Зараз ПМК підтримує курс «Алгебра 7». ПМК ТЕРМ 7 реалізовано трьома мовами – українською, російською та англійською. На початку роботи з ПМК ТЕРМ 7 користувачу необхідно персоніфікуватися. Він обирає клас, своє прізвище та зошит. Після цього користувач має доступ до таких модулів системи – навчальний посібник, довідник, задачник, зошит, середовище розв'язання, графіки, розв'язувач. Навчальний посібник є сучасним електронним підручником, у якому викладено теоретичний матеріал. Виклад цього матеріалу доповнюється програмним модулем вправи. Вправи призначено для самоперевірки знань учнів та отримання ними практичних умінь і навичок обчислень та застосування алгебраїчних перетворень у процесі розв'язання нескладних задач на дану тему. Кожна вправа містить три однотипних приклади. Система перевіряє правильність відповіді та відображає результат на світлофорі. Червоний колір означає, що приклад розв'язано невірно. Жовтий – вірно, але приклад спрощено не до кінця. Зелений – приклад розв'язано вірно. Програмний модуль «Задачник» призначено для зберігання задач, які користувач може розв'язувати у середовищі розв'язання. Для того, щоб почати розв'язання, треба лише натиснути на кнопку «Розв'язувати». Середовище розв'язання є основним модулем ПМК ТЕРМ. Середовище розв'язання – це потужний інструмент, за допомогою якого користувач може розв'язувати алгебраїчні задачі. Він може вибрати один з трьох режимів розв'язання – автоматичний режим, або режим перевірки кроку розв'язання, або змішаний режим. Оберемо змішаний режим розв'язування, що об'єднує можливості двох перших. Для початку розв'язання натиснемо «Почати розв'язання» на панелі інструментів. Користувач може виконувати крок розв'язування самостійно. Тоді система перевіряє правильність виконання перетворення. Система показує червоне світло. Це означає, що перетворення виконано невірно. Видимо правильний вираз. Бачимо, що система дала зелене світло, що говорить про те, що перетворення виконане правильно. Користувач може виконувати крок розв'язування за допомогою довідника, користувач обирає перетворення, а система виконує його, та за допомогою миші, користуючись методами drag and drop та double click. Використовуючи технологію drag and drop, перемістимо подібні співмножники так, щоб вони стояли поряд. Подвійним натисканням лівої кнопки можна автоматично виконати прості операції. В кінці спрощення виразу записуємо відповідь. Розв'язані задачі зберігаються в зошиті користувача. Кожен користувач може мати декілька власних зошитів. Щоб розв'язати текстову задачу, потрібно спочатку побудувати математичну модель та натиснути кнопку «Виконати». Система перевіряє правильність математичної моделі. Складання правильної математичної моделі є першим кроком до розв'язання текстових задач. Програмний модуль «Довідник» відіграє в ПМК ТЕРМ дуже важливу роль. Він містить усі перетворення, якими можна користуватись в середовищі розв'язань, розв'язуючи задачу в автоматичному режимі. Кожне з перетворень реалізовано у вигляді довідки, яка містить потрібну інформацію. Слід зазначити, що перетворення в довіднику систематизовані. Розв'язувач – це класичний модуль комп'ютерної алгебри, який призначений для розв'язання, тобто отримання відповіді, типових задач, які вивчаються в курсі алгебри 7 класу Загальноосвітньої школи України. Це лінійні рівняння і системи лінійних рівнянь, доведення алгебраїчних тотожностей, спрощення та обчислення значень алгебраїчних виразів. Програмний модуль графіки призначено для розв'язання задач графічним способом. Основою цих задач є задача розв'язання системи двох лінійних рівнянь з двома невідомими. Тут можна побудувати точки та прямі, задані своїми аналітичними формулами, провести пряму через дві точки та знайти перетин прямих, а також отримати аналітичні формули побудованих геометричних об'єктів. Причому ці формули містять точні числові значення. Перспектива.
На даний момент система реалізована для 8 та 9 класів на українській мові. Зараз здійснюється переклад на англійську та російську мови. Йде розробка «Терм-10-11».